17 година, час новин, мої вітання. У студії працюють Тетяна Рева, жестовою мовою Галина Абраменко. 6 випадків інфікування коронавірусом за добу виявили на Черкащині. Загальна кількість інфікувань із початку карантину – 975. Здолали хворобу 827 черкащан, летальних випадків – 35. Про це повідомила начальниця управління охорони здоров'я області Лариса Кошова. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, в Україні за добу зареєстрували 1453 випадки COVID-19. Усього станом на 7 серпня зареєстровано 78261 випадок інфікування. В Україні одужало 43055 осіб, померло від коронавірусу 1852. На роздоріжжі опинилися жителі Карашинської громади, що на Черкащині, каже її голова Анатолій Парахоменко. Люди не знають, як далі працюватимуть у складі сусідньої громади, яка увійде до іншого району. Такі зміни передбачає новий перспективний план області. Його уряд затвердив 6 травня. Чому громаду укрупнюють та як це вплине на місцевих жителів, дізнавалась Ольга Гуржій. Згідно закону, коли ми добровільно об'єднували, допустимо, так? Сходки були добровільно. Так, добровільно, але нас чомусь цьому не послухали. У Черепині, одному із сіл Карашинської громади, збори місцевих жителів. З цієї осені вони будуть вже не самостійною громадою, а частиною сусідньої Селищанської, розповідає місцева жителька Неля Шостак. Перше, як приймати такі рішення, вони повинні були звернутися до нас, до народу, а не ставити нас зараз перед фактом. До селища, яке буде центром громади, далеко й туди не їздять автобуси, додає жінка. Рішення доєднатися саме до цієї громади ухвалили місцеві депутати. Одна з них, Катерина Осадча, пояснює, голосували за приєднання саме до сільської громади, бо так зможуть відстоювати свої права краще, аніж у місті. Ми, як депутати, відстоюємо, щоб і школа не закрилася, і бібліотека працювала, і ФАП працював. ФАП то взагалі, щоб працював, тому що люди є люди. То тут і буде і ЦНАП, і адміністративні послуги будуть надаватися, і бухгалтерія, і все тут, і сільський голова. У це не вірить місцева жителька Галина Безсмертна. Каже, до Корсуня ближче і там все знайоме. Сюди найближче, автобус хоч раз у тиждень їздить, і пішком можна дійти. І тут все вже структури, усі ми знаємо, де що. Що буде, коли ліквідують весь район, вони не розуміють, розповідає директорка Черепинської школи Юлія Петренко. За 2 роки існування громади, каже, тут змінили вікна, придбали мультимедійну дошку, зробили туалети та полагодили систему опалення. Якщо буквально 2 роки назад ми ще мали тут плюс 14, то на сьогоднішній день, в зимового часу, мається на увазі, ми в теплі, у затишку, при комфортних умовах. Аби зберегти усі заклади громади, розповідає її очільник Анатолій Пархоменко, доцільно доєднатися саме до Селищанської громади. Навіть десь так взяти, то якщо на душу населення взяти доходи, то селищна ОТГ, вона трошки доходніша. Тобто більше доходів, як в нашій громаді. Але ми одне одного будемо доповнювати. Згодні з ним не всі, говорить чоловік. Тому сьогодні голосували за відкликання попереднього рішення депутатів. Його не ухвалили. Якщо ми відкликаємо заяву із того, що ми не йдемо в Селищанську громаду, то куди ми примикаємо? До Корсуня. Автоматично ми йдемо до Корсуня. А Корсунь нам треба? До Корсуня погано. До селища погано, до Черкас теж не хорошо, і до Звенігородки не хорошо. Давайте кудись вже ділитися, або робити одну громаду, в якій без своєї користь правительства. Заступник голови обласної державної адміністрації Роман Карманік пояснює, реформа потрібна, щоб зменшити витрати на управління громадами. Це все районування, це все для організації виконавчої влади. Це не історія там надання послуг для людей і так далі. Селищанська громада буде отримати послуги, створять СНАП в Селищанській громаді. Там Стеблівська в Стебльові, Корсунь в Корсунській. Не потрібно буде їздити за довідками в Звенігородку або там Черкаси, або ще кудись. Роман Карманік додає, громада увійде до Звенигородського району. У ньому буде 200 тисяч населення, а в Черкаському – 600. Тому ухвалювати рішення на свою користь ОТГ буде простіше. Черкаський район і так дуже перенасичений. Це самий великий район Черкаської області. Він вже з додаванням кожного, хто хоче до Черкас, він стає все більше і більше. Але цього немає ніяких плюсів, які люди для себе думають, що якщо вони доєднаються там, не до Звенігородського, а до Черкаського району, то в них там
життя стане набагато краще. Голова Шкарашинської громади каже, сподівається, що їхню думку врахують. З відповідними листами вже звернулися до районної ради та депутатів Верховної ради. Да, вибори вже будуть до Черкас без нас, наші будуть обиратися в Звенигородку. Так, це скликання, воно там пройде без наших депутатів, хто знає, як там будуть слідуючі скликання. Але те, що ми хочемо Корсунщина бути всі разом представлені Корсунщиною в Черкаському районі, то це думка всіх наших жителів. Ольга Гуржій, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина. Нагадуємо, 6 травня Кабмін затвердив новий перспективний план Черкащини. Цей документ визначає, у складі яких об'єднаних територіальних громад працюватимуть міста й села області. Згідно з ним, на Черкащині буде 67 ОТГ. Їх ви зараз бачите на екрані. Зі слів заступника очільника області Романа Карманіка, до місцевих виборів, а це 25 жовтня цього року, уже створені громади працюватимуть у тому ж форматі. Після цього частину з них укрупнять. Зміни чекають і на райони. Згідно із рішенням Кабміну, з 20 їхню кількість скоротили до 4. В області будуть Уманський, Черкаський, Звенигородський та Золотоніський райони. Єдиний в районі Чигиринський навчально-реабілітаційний центр хочуть закрити, розповів Суспільному голова батьківського комітету установи Олег Бунь. Нині заклад перебуває на балансі області, пояснює начальник відділу освіти Чигиринської міськради Віталій Синяков. Через децентралізацію його хочуть передати на баланс громади. Грошей на утримання вона не має, додає Синяков. Якою буде подальша доля установи, з'ясовувала Дар'я Шевченко. 4 роки цей навчально-реабілітаційний центр відвідує 8-річний Арсеній Прохоров. Мама хлопчика Ірина розповідає, якщо установу закриють, то до іншого закладу освіти водити сина вона не зможе. Других альтернатив у нас в місті немає. Возити його в інші міста я не можу, в спецзаклад тим паче. Тобто це порушується права дитини моєї. У Вікторії Омельченко тут освітні послуги отримують 2 8-річних доньок. Зі слів жінки, інклюзивна освіта їм не підходить. Вони зможуть ходити, але я розумію, що їх дітки інші будуть, ну як говорять, будуть гнобити. В цьому закладі є такі спеціалісти, як психологи, логопеди, дефектологи. Вони навчають дітей, щоб вони пристосовувалися до звичайного життя. Зі слів голови батьківського комітету Олега Буня, такий центр в Чигиринському районі один. Якщо його реформують, то надавати послуги, як раніше, викладачі не зможуть. Я більш ніж впевнений, що надавати ті послуги, які зараз надаються моїй дитині при фінансуванні з міського бюджету, точно не зможуть. Чому? Тому що, повторюсь, бюджет наш міський обмежений. І утримувати спеціалістів такого рівня міська рада не зможе. Нині тут навчається 56 дітей та сформовано 5 класів, розповідає директорка установи Любов Новіцкас. І додає, закривати заклад не планують. Створять робочу групу, яка визначить, хто його фінансуватиме. У зв'язку з тим, що у закладі перебуває більшість дітей, які проживають на території ОТГ, частина дітей проживає на території Чигиринського району, відповідно до бюджетного кодексу, зрозуміло, що фінансування мало б відбуватися із місцевого бюджету. Для батьків я можу сказати одне єдине – діти з особливими освітніми потребами не залишаться без надання якісних освітніх послуг і буде повністю забезпечено їхні потреби. Для повноцінного функціонування центру необхідно щороку 13 мільйонів гривень, розповідає начальник відділу освіти Чигиринської міськради Віталій Синяков. Таких грошей, каже, вони не мають. До нас надходив лист з обласного управління освіти і науки, в якому було зазначено про те, щоб ми подумали про долю реабілітаційного центру, щоб його прийняти на баланс міської ради чи відділу нашого. Була надана відповідь, що в такому форматі громада не зможе його утримувати, щоб були розглянуті якісь альтернативні рішення щодо його подальшої долі. Зі слів очільника області Романа Боднара, остаточного рішення щодо реорганізації закладу нині немає. І додає, хто його утримуватиме, вирішить після того, як робоча група вивчить стан будівлі та завантаженість корпусів. Йде зараз обговорення взагалі різних форматів, проєктних ідей. Ще ми навіть не напрацювали рішення, тому що воно зараз перебуває, цей навчальний заклад перебуває на балансі обласної ради.
І в зв'язку з децентралізацією ресурс там 60% ПДФО буде залишатися в об'єднаній територіальній громаді. Він буде працювати при будь-яких розкладах, при будь-яких розкладах. Дітки, які потребують особливих освітніх потреб, вони будуть там навчатися і абсолютно нічого гіршого не буде. Дар'я Шевченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина. Більше про події дня розповімо у випуску о 19:00. До зустрічі.